побігли без пострілу, осічки теж бувають. Ось ми бачимо лідер першого забігу, дівоча частина у нас вже завершується, і хлопці будуть бігти по півкола. По півкола, приблизно по 200 метрів. Хто ж, подивіться, проспав трішки. Бачите, був на другій позиції. Естафетної палочки. Це у нас останнє коло, ще двоє учасників. Тобто це вже заключний етап у нас у першому забігу. Уважно передавайте естафетну палочку, головне здоров'я. Це може зіграти велику роль. Восьма школа під наші області лідирує і виграє перший забіг шкільної естафети в рамках Садогурської милі 2018. Другу позицію, тому що все може бути, яка боротьба до останньої, все-таки зберегли другу позицію ті, що на ній. І побігли вже другий забіг естафети, шкільної естафети в рамках Садогурської милі 2018. Болівальники на трибунах можете вболівати, у вас же є. Ми приймають ті, які лідирують. Першими приймають естафетну паличку команда, яка лідирує. Інші не заважайте, будь ласка. І на бігу краще приймати, на бігу. Не стоячи, на бігу. Ось вже відчувається, що у нас є вболівальники на трибунах. Вже відчувається, що вболіває Селгора за учасників естафетних змагань Садогурська миля. Включайте, ми велосипед підготували для вас. 37-ма школа у нас лідирує в шкільній естафеті у другому забігу. Вболіваємо на трибунах. Будьте уважними при передачі естафетної палочки. Естафета Садогурської милі 2018. Наші оплески, лідер другого забігу, 37-ма школа. Виграє другий забіг і чекає результатів уже третього забігу, щоб знати, чи зможуть вони. Будьте уважні, відійдіть від лінії фінішу. Будьте уважними на бігових доріжках. Поїхали, от і постріл паралельно, Іван Тарасович допоміг Лідії Січенниковій. Чиї команди лідирують? І не приймайте стоячі, краще у русі приймати, будьте уважними. Лідери третього забігу, сильнішого. Бігу миру, естафета миру, тобто. І зараз одне коло, два етапи у нас залишається до фінішу третього сильнішого забігу. Два етапи, четверта гімназія ще передає. Ну, ще все може бути, будьте уважні. Військово-спортивний ліцей зараз чорно-біла форма. Один білий, один чорний. Отак вони розподілили себе по етапах. Друзі, давайте вболівати разом. Військово-спортивний ліцей зараз лідирує у третьому сильнішому забігу естафетних змагань Садогурська миля. І боротьба йде з часом паралельно, тому що було ще два забіги, там були свої результати, не треба скидати обертів. Військово-спортивний ліцей виграє третій сильніший забіг естафети у рамках Садогурської милі 2018. І вже пізніше, коли судді розташують всі команди вже відповідно до результатів, то буде